Привіт, друзі. Ви знаєте, що недавно змінилися певні вимоги до карантинних обмежень в Польщі для перетину кордону в Польщі, для того, як проходить обсервація в Польщі і багато іншого. Що зараз без тесту заїхати в Польщу неможливо, навіть якщо ви маєте вакцинацію. Вакцинація звільняє з карантину, якщо ви перетинаєте кордон з Польщею, і маєте підтвердження, що ви вакциновані тою вакциною, яка є завірена Польщею. З QR-кодом або в додатку Дія, або ви отримали в Польщі цю вакцину і маєте сертифікат на руках польського зразка, європейського зразка. Немає різниці, головне, щоб це можна було перевірити. Або ви перехворіли і маєте підтвердження того, що ви перехворіли. Ви заїжджаєте через кордон, маючи тест негативний, не сідаєте на обсервацію. Вас не спрямовують на обсервацію. Я одне, але до недавнього часу була така річ, що якщо ви вакциновані, і ви живете там десь з кимось в, в будинку, в квартирі, з іншими людьми, з іншими заробітчанами, і хтось з них захворів, наприклад. Але ви вакциновані, ви не підлягали карантину. Зараз ця річ змінилася. Зараз, якщо ви маєте вакцинацію, все добре, ви не мали би бути на карантині на обсервації. Але ваш сусід, сусідка, з ким ви ділите квартиру, будинок, захворів на корону. Про це знає санепід. Є підтвердження того, то ви, навіть будучи вакциновані, маєте бути на обсервації. В такому випадку вас не звільняє вакцинація з обсервації, бо вже є підтвердження і неодноразове, що вакциновані теж хворіють в легкій формі, але хворіють. Якщо вони хворіють, вони теж можуть заражати інших людей, оточуючих. Тому, якщо виявляється, що у вас в квартирі, в будинку, в кімнаті, де ви живете, є людина, яка хворіє короною, ви теж маєте бути на обсервації. Чому Польща змінила це правило? Тому що зараз в Польщі 15 20 тисяч кожної доби зголошуються хворих на корону. І, звичайно, що ці хворі між собою. З здоровими контактують там, де вони живуть, там, де вони перебувають, в готелях, хостелах, будинках, квартирах немає різниці, де. Із тих 15-20 тисяч яка частина є нас, українців, заробітчан, які теж хворіють і передають це іншим людям, хворим, не хворим, щепленим чи не щепленим. Отаку інформацію хотів з вами поділитися. Бережіть себе, не хворійте. З вами, як завжди, Саша Матвію. Підписуйся, лайкай і коментуй. Всім щасливо!